Традиційно у переддень визначних і пам'ятних подій у житті нашого народу, особливо в День українського козацтва, відбуваються об'їзд і вивчення роботи шкільних музеїв. У смілянських шкільних музеях і музейних куточках активно триває робота щодо популяризації української культури та формування національно-патріотичної свідомості у юних смілян. Зараз наша увага прикута до подій сьогодення. На жаль, майже в кожному навчальному закладі міста є свої полеглі герої-випускники. Імена загиблих за Україну юнаків, воїнів, нескорених борців, патріотів, які навчалися у школах нашого міста, увіковічнили в меморіальних куточках при шкільних музеях. Вони горді, вони незалежні, патріоти своєї землі. Наша шана до вас безмежна. Ці слова стали епіграфом експозиції в кімнаті слави, яка присвячена борцям за незалежність України у 21 столітті. Ця експозиція присвячена загиблим воїнам під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Олександр Мачульський народився в 1997 році в місті Сміла. Закінчив гімназію імені Василя Трохимовича Сенатора. Нагороджений орденами 3 та 2 ступеня за мужність посмертно. Євген Найдашківський народився 1984 року. З відзнакою закінчив гімназію імені Василя Трохимовича Сенатора, а потім Київський університет будівництва та архітектури. В 2023 році, в липні, загинув в районі Донецької області, до останнього охороняючи свою державу і виконуючи свій військовий обов'язок. Максим Гримовський народився 1974 року. Закінчив гімназію імені Василя Трохимовича Сенатора. Був прикордонником. У 2023 році його, на жаль, не стало. Він до кінця виконував свій військовий та громадянський обов'язок. У загальноосвітній школі номер 10 шкільний музей створено лише цьогоріч. Він розташований в окремій кімнаті, де кожен експонат цінний, має велике значення для наступних поколінь. Наш заклад доєднався до загальнонаціональної акції, оголошеної Міністерством у справах ветеранів, і створив кімнату вдячності і шани. Все, що ми можемо бачити в цій кімнаті, створено руками наших педагогів і працівників. Ліворуч від мене є куточок, який, ну, мабуть, несе такий максимально трагічний посил, тому що тут розміщені світлини наших випускників, які поклали життя за незалежність нашої держави, і батьки наших випускників. Це всі прапори, які були, бачили війну, були з хлопцями на нулю і повернулися до нас. Є прапор з 14-го року, теж пройшов дуже багато бачів і теж повертався. Ну, на цих прапорах воїни ще живі. На сьогоднішній день ми вже знаємо, що багато з них не повернулося. Але те, що бажають воїни, можуть читати наші діти, і це дуже важливо для нас. Особливу роль в шкільних куточках пам'яті відіграють історії полеглих випускників, адже більшість з них навчали вчителі, які ці екскурсії проводять, зі сльозами на очах. Найтрагічніша і особливо для мене найболючіша втрата – це Геріх Владислав Станіславович, тому що ця дитина вже безпосередньо. Я його знала дуже добре, він був активістом, він дуже любив море, він мріяв стати моряком, його мрія здійснилася. І він став капітаном судноливним катеру, який на початок повномасштабного вторгнення базувався у Бердянську. Він отримав пробоїну і затонув. Влад, як офіцер, прийняв рішення стати на захист Азовсталі і до останнього боронив територію Азовсталі. Склав зброю і загинув, на жаль, в Оленівці минулого року. Лише в цьому році змогли повернути тіло цього бійця. У Смілянській спеціальній школі один з найкращих етнографічних музеїв. В ньому і створили куточок пам'яті, спрямований на увіковічнення подвигів загиблих героїв-земляків і героїв-випускників минулих років. Цю локацію ми створили у 2014 році. Прийшла до школи така трагічна звістка про загибель нашого учня, який був учасником на Майдані та в АТО. Загинув наш учень Єременко Віктор. Він був дуже гарним учнем, але так життя його склалося, що він попав на війну і захищав нашу батьківщину. Наші музеєзнавці, колектив наший створили про нього фільм, називається «Наш герой». Ми зайняли почесне місце на всеукраїнському конкурсі. Як ви можете побачити, у нас є QR-коди не тільки до цього фільму, а й до інших експонатів.
Прошу звернути вашу увагу на цей прапор, на фрагменти цього прапора. Цей прапор привезли наші земляки, які боронять нашу Україну. І під цим прапором доброволець розвідгрупи Дмитров Михайлов, є фотографія, де він знаходиться, на позивний Гайдамака, учасник війни на Сході. Також загинув наш земляк. Ми шануємо пам'ять, пам'ятаємо. На його честь перейменовано вулицю у нашому місті. В шкільних музеях існують безліч локацій, але з особливим болем на сьогоднішній день важко дивитись на стенди, присвячені жертовному патріотизму сучасних героїв. До прикладу, загальноосвітня школа номер 7, яка активно бере участь у патріотичній грі «Сокіл Джура», назвала свій шкільний курінь на честь героя України Євгена Лисенка. Він отримав звання Героя України і орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня, але, на жаль, посмертно. Він врятував життя багатьох українців, жертвуючи собою. Ця подія сталася 9 березня 2022 року. Він керував МіГ-29 і в бою з двома російськими літаками поблизу міста Житомир збив один із них. Але, на жаль, о 19:40 був збитий ворожими системами ППО. Похований він у своєму рідному селі 12 березня 2022 року. Саме на шкільні музеї покладено функцію збирання, оформлення та пропагування матеріалів минулого і сьогодення українського народу, а також гідного виховання молодого покоління. Військово-патріотичне виховання в нашій школі було з самого початку поставлено на дуже високий рівень. І щоб діти майже кожного разу на уроках захист України бачили, як війна почалася, в 2014 році, які у нас були можливості, як ми воювали, як нам допомагали волонтери. Загалом у закладах освіти Сміли функціонують 14 музеїв та музейних куточків. З них 8 мають сертифікати про відомчу реєстрацію, а 2 мають звання «Зразковий музей». Серед смілянських шкільних музеїв та музейних куточків є національно-патріотичні, етнографічні, історії школи та музеї змішаного типу. Наразі Україна на полі бою пише свою сучасну історію незламної країни. Школярі і вчителі ретельно закарбовують спогади та свідчення живих героїв та пам'ять про полеглих.